Давай, давай, давай. Быстренько, быстренько. Быстренько. Люди ждут. Грязно рассмоктана, обсмоктана. Где нож? Где расческа? Что ты хочешь? Рассмоктана вся, блядь. Гроши у тебя есть? Гроши у меня есть. Опять унитаз засраный. Одевайся, говорю. Да ты уши меня не то. Ой, боже. Ну, як же, я что делаю? Задрипанка. Это задрипанка. Бачу, тобі всякі слова гадості. Давай, на 20 минут люди ждать не будут, блядь. Очевидно. Говорю. Прокльоны. Прокльоны. Это ж тобі вертаются, твои прокльоны. Ну, сам бы курточку. Да, лети. Давай, давай. Летит скорее. Летит. Да, не, скорее, буду тебя ждать, королеву. Королеву будут ждать. Сказал человек, 20 минут быть в больнице. Все. Нет, пошла нахер. У них разговор короткий. Быстро. На выход. Обувайся давай. Что ты обуваешь? Тапки у тебя? Обувай. Туфли, туфли. Зачем твои прокладки? Сами прокладки. Ой, прокладки. Михай, на запас. В больницу. Дай мне тут. Давай, говорю. Макайда. Танька Макайда. Просрала зубы. Ты что просрала? Чё ты? Давай, говорю. Ты меня вообще ставил. Зубы бери. Прокладки. Вылазь, говорю, отсюда. Зубы не крась. Там губы твои не надо никому. Вылазь, говорю. Бегом спускайся. Ой, зубы палочку, взяла. Палочку, да. Вам чекать Бог на голову. Голова вже попить чуть-чуть. Бегом вниз. Двадцать минут человек жде. Темпівальце. Тебе телефон для чего в руках? Для чего тебе телефон? Стюардесса. Кто тебе звонить буде? Телефон бере с собой. Ну, позвонили с больницы, говорят, ехать 20 минут. Что, какого хера? Я буду когда? Завтра у меня своих дел куча. Тягайся. Ты королевный. Давай, ребят, не сделать. Ой, блядь, сейчас постараюсь быстро и, блядь, дотелепать нахер. Ох, это хорошо, что, знаете, есть возможность. Деньги, это раз, два. Конечно, деньги все не решают, но такие моменты, видите. Что раз, два. Бегом, бегом. Своей жизни, блядь, нема. Уже, честно, не так надоело уже с ребят. Мне хочется исчезнуть куда-то, блядь. На века, блядь. Уже никого не раздражать. Никого не... Мужик так хорошо делает это мясо все. Сейчас пока оно туда-сюда. Сейчас 10 минут я доеду. Это в центре. Дорога, сука, блядь. Городские власти, блядь, сделайте тут дорогу. Задолбали на Солнечном. Ужасно во дворах. Не проехать, не пройти. Не заехать ни от магазина, никуда. Такое уже Малиновская вся разбитая. Я разумею, что не на части. Но жизнь идет. Ну, где она шляется? Четырнадцать пятьдесят пять. Уже 10 минут прошло. Давай, давай! Что ты дергаешься все? Давай. Доигралась? Да что я доигралась? Что ты все меня клюешь? Клюешь. Что ты клюешь? Кто тебя клюет? Ну а что ты за клювом она сидит?
Ага. Бедно. Ты, ну что, когда... у меня зубы только чешут. Вот. Весь мир ходил в таких зубах. Так что, и 40 лет не ходят с зубами, и с 50. А мне почти 76 уже. Не почти, уже 76. Так 176. Так, як 276. Начинають, чи хай світа готова, чи не любить, та хай не любить. Або її любили, чоловік любив, син і хвата. Баба, що не любить, то не любить. Тут не треба куди діватися. Вона одразу її не слюбила. Я знаю відношення Запада до Юга, Востока. Все время нас сказали, эти, москалі. Які ми москалі? Ми ж не росіяни. Просто друга область України. Їх 26 областей, обласних. Люба, не люба. І не любили. І вона її не любила. А вона до них пришла. За тебе розговорили, ну, до того, за світу любили. Так, ну, а за світу теж. Приглашають на день рождения, хай готовлять. Вчора я буду казати, кого, хто любить світу, хто не любить. Ага. Розговор за тебе і за день рождения до світу, а не за бабу і не за хірку. А що за мене, що я не так сказала? І Ірина правильно сказала. Ти приглашаєш людей, ти знаєш, що за люди. Мені не треба тачка. Правильно все, ти ставиш на стол, чим ти будеш навчати гостей? А я нічого не буду вирішувати. Ні, ну я говорю, да. Приглашаєш, ти завжди думати. Да. Головою. Чим не обійтик? Йому ти не дав, все. Що ти, чим ти його будеш угощати на свій день рождения? А чоловік скаже, а мені не можна це. Да. Вона скаже, ну сиди голодна, ну то що це тоді за... Да. За... Я й вдома можу пригласити. Я буду поздравляти чоловіка по-чоловічески, подарка дарити, а буду з горшками з дому ходити. Де ви таке бачили? Я 76 років прожила на проводах, на свадьбах, везде були. Обручення, все, сватовство, кругом люди готовлять. А я йду поздравляю, я несу подарок і до свидання. А ні, я можу йду вам посидіти, я голодна не буду. Мене довжні любить, підняв усіх, мій син на ноги поставив усіх. Поняли? Не любить не будуть. А чого чоловіка родила я. А не ви що гавкаєте собі тата. Ніхер вам ділати. Кажі, косточки перебираєте. Цього чоловіка родила мама. Должны всі любити. Правильно. А що не так? Всіх підняв. А скількох ти поміг? І все не так, і все не так. А що вам буде так? Перило подавати, а то буде так. Ото буде так, щоб закрила свій хавальник і мовчала. І не гавкала. Як я швидко їду. Тільки 12 минут пройшло. Ще 8 минут. Так ти кажеш, я довго ще... Я прямо не спускалася, бігла. Отак, через одну, довго, через одну погнала. Через... Думаю, хоча б носом не зарити, бо впаду і буду лежати. На цементі. Ну, на ще впала і нижній вибив. Чужой. Щоб була б як чужой. А не зможуть всі ставити, будуть по новій. Хай ділають. Поставлять, скоріше. Я не буду, не піду. Мені проблема велика. Коля приглашав. Свята поки нічого не казала. Коля приглашав. Ну це ж одна сім'я, то ж її син. Я з пустими руками не прийду, не переживайте. Потім вона маленька п'є. Питають, а чого не те саме, не ти должна, а чого не Зіна тобі сахар контролює, а Надю нанімаєш? Питали. Питали, а чого не Зіна буде з мамою сидіти? Ну Зіна ж не буде з мамою жити круглосуточно. А там уже я не предлагав, може Зіна буде? Може б Зіна була. Так я боюсь, що Зіна тебе на поводу буде йти. Зіна в тебе буде йти на поводу, а Надька не буде. Який повод? Ага, вона на мене кричить. Ціле літо, як ходимо, скупляємося, я проходжу... Кричить, ти Зіну не празднуєш, ти гаркнеш на Зіну, Зіна промовчить. Я що хочу сказати, проходимо ось які ось, лежать полосатенькі, мимо Тетяна Васильівна, мимо полосатеньких, не поглядайте, не можна вам, не можна. Ти сильно слухаєш. Ну я не брала кавуни. Літо прожила. Кавуниха. І так само Дині. Хоча мені б нічого літом не треба. Помідори і петухи. Кавуни, і хватить. Кавуниха. Кавуниха. А я не їла, що ж тепер ділаю? Танька Кавуниха. Так. Давай ще таку кличку.
Знаешь, жена петуха, как звать? Знаешь, как жена петуха, мам? Что? Как жену петуха звать? Как жену петуха звать? Курица. Петухиня. Ой, ты дивися, Господи помилуй, тоді я буду виновата. Дивися там. Петухиня. За дорогою. Петухиня. Самое лучшее название — Танька Макайда. Это еще, блядь, по скоростному еду, понимаешь, очень быстро еду. Потому что быстро собралась. Сейчас бы яйца чухала, собиралась 3 часа. Раз, два. Так, 20 год маме. Мама платье одела в это. В брюки до сюда. В брюки, я кажу, хай так. Буде місто пошти. Так ти ж скажеш, доктор сказав, ми живемо на сонячному масиві. Яка різниця? 20 минут. 20 минут. І одіться, спуститься з 5-го етажа. Це нікого не інтересує. Бо я сказав, що в течение 20 минут можу привезти. Я рассчитав своє время. Вот у нас еще 4 минуты. А что и ты? А что там и ты? Я прям возле больницы останавливаюсь. Там и ты не надо. Держали. Вони казали, не переживайте, до 4 февраля хватило, а вже ось місяць після 4-го, я ж теж кушаю, правильно? Ті самі зуби. Що я догралась. Я вже чувствую, вже почали шататися з двох сторон. Думаю, ще середочка чуть-чуть, і вони впадуть. І сьогодні за завтраком упали. Жесть. Як таке може бути взагалі? Зуби упали в тарілку. О, сирена, як кричить. Клиника Dental Евро, где вы спрашиваете, где, вот я делаю. Это вот Нагорный рынок, чи як витамин, чи як это называется, не помню. Там Мечника, вот стоматология Dental Евро. Стоматология тут хорошо, мне нравится. Это мне Вадик посоветовал с театра. Давай, бежи. Все. Давай, давай, ногами, ногами. Бо не, в ногах сили нема. Бо лінива. Ось які під'їзди. Води або мотельник. Воювати. Ой, я скорій, скорій, блядь. Піднімайся. Ти скорій, на ноги піднімати. То що ти лодірка, отак виходить. То що ти лодірка, ноги не піднімаєш, то не так. Макай диха. Макай диха. Здравствуйте. Нормально, мої 10 штук. 10. Ну слава Богу, вони не поламались, не тріснули, нічого. Сказали, ходіть, стільки ходіть. Може й хватить до кінця дня моїх. А ні, тоді вже повністю.
будут удалять, наверное, те, что остались, два этих маленьких, и по одному по бокам. И все, всего четыре зуба. А вот эти, что большие, они маленькие, как ниточки остались. Их сейчас не трогают, не пиляют, ничего. Хорошо почистили, я дома зубной пастой их почистила. В стаканчик на них обкутала, чтобы не витамины ничего. Фу. То есть микробы, как фу. Витамины. Ты шо фу? Мои фу. Зубы почистила и поклала. Гайдота. Шо фу? Гайдота. А тобі делают не гайдоту. Так що пожить надо до мого. А тоді подивися, гайдота чи не гайдота. Сейчас молоді ходять із зубами. В аварії стільки попадають. Попадають накаркай, сюди. Накаркай, накаркай. Так не ти, я вообще кажу. Молодежь, молодежь с зубами. Он Светлана, на 12, на 22 года моложе мене. Вже в неї часть таких. Ну и что? Жива, балака, кушає. Та це і по-дурацьки сделали. И можно было делать, чтобы не снимали. Херню наделали, то есть тоже. Ну, вот це ж так. Щоб ідуть о чорті каких врачей. А ти вона не тут делала? Нет. Надо їй сделать зуби. Заплатить, а сделать і нормальні зуби. Надо заплатить за неї, щоб зробили зуби нормально. А що ти будеш платити? Ти кругом крайний. У неї син і муж є. Ну тебе ж зовуть на день рождения, ага. Надо благодарити. Так, да, звісно, мене зовуть. Якщо не по суті, я в обіді не буду, не надо. Я й дома не голодно поїду. Ну зовуть же. Ну, Коля сказав. Света поки нічого не казала. Коля сказав. Тетяна Васильівна, ви ж не забувайте, на воскресенье мама день рождения. Кажу, я помню. Ще не падали ці. Ці сьогодні падали. Так лучше так, чим у людей, правильно? Або щоб я ще проводив. А все хорошо, вийшло так. Спасибо, що всі. Що торохтить? Я не знаю, нічого не трогаю. Що торохтить? Отут дорога. Я ж не трогала, не відкривала. То все тоді на мене було, всі горі. Ой, та чки, блядь, трохтять. Прям бідно, всі горіхи на неї. Здіваються, клюють її. Клюють її, ніяк не заклюють. Собі, закривай рот трошки, давай посидимо поближе. Клюють, ніяк не заклюють, Таня. Ой. Мама лига. Ой, Боже. Мама лига. Ой, Боже. Мама лига. Танька мама лига. Макайда. Макайда. Ну це ж похоже, ма. Совсім похоже. Танька седьма вода на киселі. Ага. Чорті, що видумляє. Аби що молось. Це називається милий, миля, твоя неділя. Мили. Може мука вийде. Ну і давай спиш, блядь. Клацай. Давай дуй, блядь, їдеш довго. Дрочишся. Придурок, блядь. Такі сонні, блядь, наладиться. Їде придурок якийсь. Недоразвитий якось їде. Спить, блядь. Що ти спиш, блядь? Больше всего боюсь этих придурков на этих дешевых машинах. А что, неправильно? Это же дебилы. Ездить неправильно. Дебилы на этих машинах ездят. Ничего не соображают. Если он не соображает на простой машине, то как ему сюда сидеть? Скажи. Если он не соображает деньги заработать на хорошую машину, то как он может вообще соображать? Угу. Не я. Ну тебе показать. Нема денег, значит дебил. Разговор короткий. Я хоть обсирай, ты хоть обосрать. Ты можешь заработать, тут умный человек. А то, кто мало зарабатывает, не должен размножаться даже. Правильно? Как ты считаешь, должен человек размножаться, если мало зарабатывает? Нет. Чего? А что, чем буду держать? Не, он должен вообще давать потомство, если он сам недоразвит, он может размножаться. Кого он нарожает? Вот таких, как сам. Ну зачем ему размножаться? Вот именно.
Я ж так и скажу. Если не можешь зарабатывать деньги, значит нечем размножаться, правильно? Правильно. Бо чим ти будеш його содержати, те, що розмножаєш. Зараз усе дорого. Зараз сотня нічого не стоїть. Тисяча теж. Починають. А це не гонять. Полдня, блядь, провозився. Це хорошо, що є зв'язки та швидко зробили. Не то, що связи, просто конечно, що люди знають та вважають. Значить, ти не проста людина і не должен себе давати, щоб тобі, у тобі ногами топталися. Ніже плинтуса не стой. Ти вище всіх отих, кому все поділив. І канали, і рали, усе. Усіх, без исключення. Тобі ніхто не ділив. А ти всім тянеш, і тянеш далі лямку. Вроді об'язан. Нічого ти нікому не об'язан. Ти і так уже стільки зробив, хватить вже, хай другі ділять. Ти не один блогер на Дніпро. Їх тут на кожного тикни, кожний второй блогер. А то все Самвел. Глубіє немає його. І от такий щедрий чересчур. Тобі це ще зрителі в началі казали, каналам, в началі, а то 10 років назад. Самвел не швиряє деньгами. Ти сьогодні так, а завтра так. І от, досиділи, що війна почала. Шо? І не знаємо, куди що ділати, що буде далі. А що і що? Оце ж тобі і що, і нічого. Що буде далі? А хто його знає, що? Що може полетим трантарара уверх? Полетим, що ділати? Так. Жить одна, три життя жити не будеш, полетиш трантарара, полетиш. Уши вже можна мити. Просто не треба в уші мити голову. Наклони голову і мий. Що не, в уші просто не треба заливати. Мий отак і все. Ватку вставив, вже помили, до свидання. Вже можна мити. Хто тобі сказав, що я можна? Тобі кажу. Ватку вставила в ухо, помила зверху. В ухо просто не треба мити. І все, помила зверху. Оля сказав, все. Тетяна Васильівна, є все. Така шампунь, він знає, я вам, каже, привезу. Ви її втираєте в голову без води. Та це гамно собаче. Гамно? А тоді, каже, полотенечком витерли, да. У вас волосся. Сухий шампунь, ну це що? Да, сухий шампунь. Ну так і що це? Ну миється голову, ні, без води, щоб не мочити ушки. Ой, макайда. Фух, свободні площадки, позабирали машини. Так, да. Весь я не знаю. Приїхала. Я бачу. Так руку убирай, мені відстігнути треба. Все. Не виженеш з машини. Так. Не виганеш з машини. Та чому біду? Не виганю. Не виганеш з машини. Спасибо большое. Пожалуйста. Що ми з'їздили? 2000 квак з'їла. Що? 2000 квак з'їла. 2000? Ну, оце за прийом? Оце, так. Да. Ти хотіла, щоб я зуби клеїв. Приветик. Привет. Соседи мои за животными. Собак любят. Котов, собак. Если не так, все. Спасибо. Пока. Пока.